В Івано-Франківську презентували пригодницьку розповідь з історичним бекграундом «Орден місяця» – дебютний роман засновника «Теплих іграшок» Богдана Савлюка. Аби написати свою першу книгу, автор ґрунтовно зайнявся історією середньовіччя. Це вчитель історії Марко Шептицький, нащадок славного митрополита. І фактично він виходить на слід таємничого ордену місяця, який заснований ще Богданом Хмельницьким. Власне, і от він виходить на цей орден, найбільшою реліквією якого є щоденник Ісуса Христа, відомий в наукових колах як джерело Q. Власне, от це можете загуглити, перевірити, що воно таке є. Ну і власне, тут починаються такі пригоди, екшен, трилер, любовні історії, власне, от тут Марко шукає цей орден разом з Софією Довбиш, художницею, власне, ну і різні пригоди їх чекають. Я десь писав оповідки у Фейсбуці, коротенькі, такі цікаві, потім дружина побачила, каже, о, Богдан, ну спробуй щось написати, таке більш таке, як фактично, прозове, велике, ну от і вийшло. Ну і десь вже були наукові, наукова робота пророблена ще раніше в університеті, я ж навчався на філософському, і тут я використав свою дипломну символізм сковороди, власне, десь поставив, бо тут є книга сповнена таємницями, несподіванками і символами, власне, які потрібно розгадувати. Літературний твір Савлюка – це своєрідне дослідження історії України, стверджує модераторка Любов Загоровська. Відтак читач відкриє для себе чимало відомих подій давнини. Деякі історичні миттєвості автор не розкриває повністю. Залишає для читацької аудиторії інтригу, яка спонукає самостійно почерпнути додаткові історичні відомості. Мова про старовинну загадку чи таємницю, чи якийсь артефакт відомий з кілька століть, за яким полюють вороги, які оберігають, скажімо так, хороші люди. І, власне, сучасний герой, абсолютно звичайний, скажімо, хлопець, якого можна вийти на вулицю і зустріти в будь-якому місті, випадково дізнавшись таємницю, починає якби і пошук артефакту, і водночас стає його охоронцем, стає на захист його. Аби вдало передати подієвий простір та розширити сюжетну лінію, Богдан Савлюк багато мандрував країною. Для цього відвідав знамениті місця козацької звитяги, зокрема Суботів і Хотин. Досліджував київські печери, відвідував виставкові галереї Львова. Читачка Софія Бенза каже, книга настільки захопила, що прочитала її за півдоби. Сюжет, він дійсно настільки динамічний, захоплює, і фактично з кожного нового розділу ти дізнаєшся щось нове, щось для себе відкриваєш, думаєш, можливо, я щось таке вже бачив в історії, співставляєш факти, і плюс сама динаміка сюжету, знайомі якісь образи, знайомі такі моменти з власного міста, вони захоплюють і намагаєшся розібратися по ходу сюжету, а хто ж там головний інтриган, хто ж це все закручує. Попри це Богдан Савлюк презентував нову серію «Теплих іграшок». Це мініатюрні персонажі Ордену Місяця. Зокрема, зліпив головного героя Марка Шептицького – юнака із чорними кучерями, який у руці тримає книгу Григорія Сковороди. Роксолана Бабій, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.